Привіт! Ви на каналі Жук.ua і сьогодні в нас на огляді ігрові наушники з кардіоїдним мікрофоном Afotech G200S Bloody. Упаковка оформлена у ігровій стилістиці, що вже з самого початку вказує, на яких потребах робиться акцент. Всередині наушники надійно закріплені, що запобігає пошкодженням при перевезенні. Додатково всередині коробки можна знайти різну документацію. Виглядають наушники досить масивно. Подвійне металеве надголів'я забезпечує надійність і стійкість конструкції, а місця з'єднання з чашами додатково укріплені. Всередині м'які амбушюри з екошкіри спінним наповнювачем, які забезпечують автоматичний підбір глибини посадки, а решітка динаміка захищена тканиною. На боковій зоні можна помітити позначки про ліву і праву сторону. Самі чашки круглої форми виготовлені з чорного пластика, посередині є такі острівці з нанесеним логотипом компанії. По периметру цих острівків є зона з підсвіткою, яка блимає, але не регулюється. До лівої чашки кріпиться гнучка ніжка мікрофона. І також тут розміщений регулятор гучності з доволі широким діапазоном регулювання. За обробку звуку відповідає вбудована звукова карта. Потужний кабель з тканинною обмоткою, яка є захистом від сплутування, закінчується USB-роз'ємом. Як бачите, довжина кабелю достатньо велика для того, щоб комфортно себе почувати незалежно від того, наскільки далеко стоїть ваш системний блок чи ноут. Для початку роботи не потрібна установка драйверів або іншого програмного забезпечення. Основний акцент по звуку зроблений на середні та низькі частоти. 50-мм динаміки відтворюють чистий звук без перешкод та додаткових шумів. Особливо це відчувається при перегляді фільмів та відтворенні звукових ефектів у іграх. До речі, мікрофон оснащений системою шумозаглушення. Якщо відверто, то з цим можна погодитись не на всі 100%, але його цілком комфортно використовувати під час онлайн-ігор або дистанційних нарад. Сам дизайн і матеріали підібрані досить вдало, тож при тривалому використанні ти не відчуваєш дискомфорту. Afotech G200S Bloody – ігрові наушники з гарною якістю звуку та надійною конструкцією. Різнобарна підсвітка, вбудована обробка звуку та мікрофон з чистою передачею голосу – всі ці функції працюють справно. Ну, якщо вже дуже хочеться знайти якийсь недолік, то ми його пошукали і знайшли. Тут бракує кнопки відключення мікрофону. З вами був Юрій Шивала, підписуйтесь на наш канал і до нових випусків!